Легендарні російські рокери група ДДТ приїхали в Україну з великим гастрольним туром. Напередодні музиканти відіграли двогодинний концерт у столиці. Послухати улюблені пісні прийшли більше 3000 людей. З концерту повернулася наш кореспондент Олександра Казакова. 30 років творчості, 20 альбомів та десятки тисяч фанів по всьому світу. ДДТ – це не просто група, це епоха. І особливо помітно це по людях, які прийшли сюди за улюбленими хітами. Любов до року меж немає. Ті, хто на початку 80-х співали пісні ДДТ у дворах та під гітару, тепер приводять на концерт своїх дітей. Марина разом із сім'єю приїхала сюди аж із Бішкека. Это редкая удача. К нам, к сожалению, не приезжают такие звезды. Привели сына, чтобы он тоже познакомился с творчеством Шевчука. Три прості літери ДДТ люди розшифровують по-різному. Дім дитячої творчості, доброго дня, товариші, 2 на 2 – 3. Музиканти вже колекціонують тлумачення. Насправді ДДТ – скорочена назва отрути для комах. От і співає група про життя і те, що його отруює. Знаю свободу слова, пытаемся на наших концертах подвести людей к тотальному оптимизму. Сквозь размышления о смерти, о жизни, о несправедливости, о том, что нас окружает, о том, что в чем мы живем все. Но как-то выходить надо, уныние – грех. А люди кажуть ці пісні про їхню молодість. За 30 років багато що змінилося. І сама група, і її музика, але фанати і досі пам'ятають рядки найперших пісень. Скільки разів покатившись, моя голова з переповненої плахи падала вниз. Моя юність совпала з цією піснею. Іграють хорошу музику, дуже хорошу музику. Рок. А рок, я думаю, що це вічно. Свій двотижневий тур Україною гурт продовжить у Чернігові та Львові. Музиканти кажуть, щоразу приїжджають сюди з радістю. Єдиний шок – це дороги. Але тепло, з яким зустрічають українці, все компенсує. Олександра Казакова, Микита Ісайко, новини телеканал «Інтер».